Rus ordusi o kadar çok harbiy ve texnikani g'ayib etdi ki yedek ve yardımni qaydan qidirmoqni bilmey. Bu acınıqlı ko'rini ama şimdi kevshemek vaqti gel. Bunu Ukraina prezidenti bildirdi. Volodymyr Zelenskiy qayd etganine ko'ra, Rossiya Ukrainani yo'q etmege istep, bunga onlarca yil davomida hazırlık ko'rdi. Bunun uchun Ukraina g'alib chiqmoq uchun kurashmege devam etmeli. Devlet yol başçısı, şimdi mümkün olgana kadar iqtisodiyot sohasini yangidan tiklemek kerak dedi. На вулицях міст має з'явитись життя. Там, де дозволяє безпека, там, де це можуть забезпечити просто люди. Аптеки, торгівля, будь-який бізнес – це неважливо, який може просто працювати сьогодні. Щоб країна жила, щоб вже починалось відновлення України. І це залежить від кожного з нас, від кожного, хто здатний працювати. Економічне придушення України – це одне з завдань війни проти нас сьогодні. І ми маємо відбитися також і від цього. Президент hukumetga belgilerini eksiltmege, küçük ve orta biznesni çalıştırmaga havale etdi. Onun qayd etganine ko'ra, Ukrainaning jang vaqtida ve jang bitgan so'ng yangi belgi modeline ehtiyoji bor. Ya'ni davlatning moliyaviy qoidalarini yangiritmoq kerak. Zelenskiy aytganına ko'ra, hukumat bunun üzerinde endi çalışa, tafsilotlar eng yaqin kunlarda olacaktır. Ми вже формуємо фонди, щоб Україна жила. Але зараз, коли окупанти ще на нашій землі, ми маємо бити їх так, як тільки можемо, гнати їх так, як тільки вміємо, захищати міста, захищати села, захищати кожного, кожен метр нашої землі і кожну частинку нашого серця, української душі. Допомагайте одне одному, підтримуйте одне одного, підтримуйте оборону, захищайте державу. Разом точно переможемо. İran ve Şimali Koreyaga ko'ra Rossiyaga qarshi da jiddiy sanksiyalar kirsetildi. Ukraina Tashqi ishlar naziri Dmitro Kulebaning ma'lumotiga ko'ra, 2014 senasidan boshlab Rossiyaga qarshi 6366 iqtisodiy sanksiya kirsetildi. Nazir qayd etganine ko'ra, Rossiya sanksiyalar kirsetilgan davlatlar orasida lider bo'lib, butun dunyo taqbih etgan quvg'in davlatga çevrildi. Внаслідок санкційного удару економіка Росії сипеться. Рубль полетів у провалля. Стабілізувати його намагаються різними трюками, але це їм не вдасться, тому що ми домовилися з партнерами про блокування резервів Центробанку Росії. Це було непросто, складніше, ніж це було лише спонукати партнерів відрізати російські банки від міжнародної платіжної системи SWIFT, але менше з тим ми це зробили, і резерви Центрального банку в євро і в доларах є заблокованими. Ми активно працюємо над закриттям всіх шляхів обходу санкцій. Dmitro Kuleba aytganına ko'ra 209 shirkat Rus bozoridan chiqdi. Da 378 shirkat Rossiyada ishini qismen sing'irladi. Bundan beraber Nazir ukrainlar ve yabancılarni Rossiyaning ishbirlik yapmaga devam etgan shirkatlarni boykot etmege chaqirdi. Якщо перекривати кисень російській економіці, то лише повністю. Це єдиний шлях для припинення агресії з точки зору створення внутрішнього тиску на президента Путіна. Ми не зупиняємося на вже запроваджених санкціях. Допоки під російськими авіабомбами гинуть українські діти, санкцій недостатньо. Şimdi Avropa Birligi Rus vatandaşları şirket ve harbiy sanayi kompleksining bir çok buyuk Rus şirketlerine qarshi sanksiyalarning 4-chi paketini hazırlay. Ama Dmitro Kuleba aytganına ko'ra, Rus energiya manbalaridan voz kechmek eng emiyetlidir. Сьогодні російська нафта та газ, а також вугілля просякнуті українською кров'ю. Ми говоримо про це вголос і за зачиненими дверима на переговорах, і публічно в західних ЗМІ. Кожен долар за них – це долар у військову машину Російської Федерації, яка вчиняє воєнні злочини, злочини проти людяності і зруйнувала європейську безпеку. Я ще раз хочу скористатися цією нагодою, щоб
виголосити чітку вимогу, чіткий заклик України до компаній та урядів припинити купівлю російської нафти, вугілля та газу. Ватанға екі кере хайынлік япты. Украина телекөзлік қызметі есір түшкен 2014 сенесі есе işgalciler тарапына кечкен Қырым сакинына соруға чекілмесінің видеосыны пайлашты. О Днепропетровск билетінде дуған. Шымды есе Русия сілялы құветлерінің забитідір. Орбита сіліні Полтавада алған. Хайынлік япқанындан 8 ел кечті. Рус командалығы есе оны Херсон вилетіне женклешмеге yolladı. Анда хайын işgalciler 1 insanlarını öldürgені. Николаев ve Харьков'da yaşagan soy soplары işgalcilerinin canavarlığı себебінден азапларға чектірілгенini білген сон Украина арбелеріне теслим olmağa karar alған. Я, конечно, вибачаюсь перед всіма народом України, перед всіма жителями, що таке произошло. Я даже, в мене просто нема слів і оправдання, я не виправдовуюсь. Боль внутрі, що і тут я як предатель, і там як предатель, і везде як предатель. Дуже важко. Екі инсан ілік олды учы хастаханеге түшті. Саба душман ракетасы Киевнің Абалони районындаки чоқ қатлы бинаға урды. Kurtarıcılarının malumatına göre, 1-ci qattan 3-ci qatqa kadar bazı kvartiralar viran oldu. 3-ci ve 4-ci qatlardaki kvartiralar alevlendi. Binadan 70'e yakın insan tahliye edildi. Абалони районында биналардан гайры işgalciler Антонов авиация заводында ракетанен уҗым etті. Душманның ава уҗымына каршы Украин мудафа система урып чүрген ракетаның парчалары Куреневка районындaki yolga тушты. Bunun neticesinde bir erkek helak oldu, 6 kişi yaralandı. Yolcularsız ketken trolleybus bus-butun viran oldu. Etrafında olgan binalarının pencerelerindeki camlar kırıldı. Balkonlar, ilk katlarda yerleşken ticari haneler zarar gördü. Cenk başlığanından beri Ukraynada 90 bala ilak oldu, 100'ü yaralandı. Böyle rakamlarını Ukrayna'nın baş prokuraturası açıkladı. Rusya tecavüzü neticesinde en çok zarar görgenler Kiev, Харьков, Donetsk, Чернигов, Sumi, Kherson, Nikolaev ve Житомир vilayetlerinde. İşgalcilerinin ucumları neticesinde en azından 379 tahsil merkezi viran olgan, 59'u butunley. Bu rakamlar son kedegil çünkü harbi hareketler keçirilgeni için doğru sayılması çaresizdir. Vaqtincha işgal etilgan topraklarda yaşagan Ukrainler Rus istilacılarına karşılık göstermeye devam etti. Kherson vilayetindeki Belozerka koyunda yerli sakinler işgalciler arabalarına yolunu kapattı. İnsanlar onlarını kırshavga alıp Rusiyaga qaytmalarını talap etti. İşgalciler havaga ateş açıp insanlarını korkutmağa istedi ama boşuna oldu. Куда вы едете? Выезжайте отсюда! Куда вы едете? Уходите отсюда! О, с оружием, конечно, с оружием, с бабами! Воюйте с бабушкой, которая внуков имеет! Да, давай, пистолет наставь на меня! Уроды, блядь! Совести, блядь, у вас нету, просто!